очі підношу до неба, звідки надія прийде, поміч від Бога, бо Він для нас є, милосердний Бог. Це табір «Веселі канікули з Богом» у селі Білостірка. Тут зібралося 40 дітей з Великогаївської громади, каже аніматорка Галина. Вона проводить для дітей активні ігри. Дівчата і хлопці грають спортивні ігри, танцюють у розважальній формі, дізнаються біблійні історії, розповідає аніматор Андрій Гетьман. На даний момент у нас тематика про пастуха Давида. Тематика доволі дуже цікава, дітям навіть цікаво. Також ми показували приклад стосовно того, як гріх впливає на людину і як Ісус допомагає, можна сказати, позбутися цього гріха. Ігри в нас зовсім різні. Також, як може бути про гра про Голіафа, ми брали літачки і кидали в Голіафа, і тим самим набирали очки. Кожна команда набирала певну кількість очок. До табору долучилися діти віком до 16 років. Вони займаються у різних вікових групах. Діти приїжджають з різних сел. Тут є 8 чи 7 сел. І тут кожна дитина може з іншою познайомитися і на подалі знати одне одного. У нас багато конкурсів було. Ми граємо різні ігри по командах, всі разом. Аніматорка Тетяна Дерев'яна займається з наймолодшими дітьми. Жінка організовує для них розважальну програму. Я займаюся з дітками, такими маленькими, які прийшли своїми разом з братчиками, старшими сестричками, чи хтось прийшов з мамою, щоб їм теж було цікаво в нашому таборі «Канікули з Богом». І ми також різні пісеньки духовні вивчаємо, пісеньки з рухами, робимо аплікації різні з дітками кожного дня по темі, відповідно до теми наших веселих «Канікул з Богом». І, звичайно, рухливі ігри, тому що тих діток так само треба чимось зацікавити, вони маленькі і теж потребують уваги. Табір триває протягом 3 днів, каже священик Української греко-католицької церкви Андрій Чернецький. За його словами, кожен день розпочинається з молитви. Ми кожного дня розпочинаємо наші веселі канікули справді з Богом, бо розпочинаємо їх із святої літургії в нашому храмі зранку пів десятої, на якій молимося за всіх, звичайно, учасників цього табору, але особливіший спосіб молимося за наших військових, які дали нам можливість тут провести цей табір без шуму пострілів, ракет. Отець Андрій Чернецький розповідає, табір «Веселі канікули з Богом» на Тернопільщині проводять 12 років поспіль. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.